Ранкового спорту вітаю вас на телеканалі «Дом», у його соцмережах та на цифрових платформах. Дивіться, знайте, відчувайте, поділяйте наші емоції та діліться своїми думками. Ми поруч на відстані вашої уваги. Долайте її просто зараз і заходьте до великого кола людей і подій. Переможний політ Дмитра Котовського. Красивий успіх молодого майстра лижного фристайлу. Нова завзяття українського біатлону. Яких змін прагне голова Національної федерації? Наш дует йде вперед. Українські клуби повертаються на європейські футбольні арени. І землю, і світ сколихнуло ще одне горе. Країни Західної Азії зазнали удару руйнівного землетрусу. Стихія потужно вдарила по Туреччині, де загинули тисячі людей. Ми, українці, що переживаємо зараз страшну жорстоку війну та щоденні втрати, щиро співчуваємо турецькому народу і державі, згадуючи і цінуючи їхню підтримку у важкі часи. У той катастрофічний понеділок ми мали спілкування з відомим турецьким боксером Сердаром Авчі. Його життя міцно пов'язане з Україною та нашими атлетами. Слова Сердара повертають нас до трагічних подій, що, на жаль, теж позначили цей тиждень. Ми всі відчули цю трагедію. Дуже багато людей загинуло. Мій товариш, він чемпіон світу з боротьби. Він загинув разом зі своєю родиною. Дуже шкода людей. Українці нас як ніхто розуміє. Кожного дня у вас помирають невинні люди, які борються за свободу. Україна мені як другий дім. У мене тут друзі, родичі, знайомі. Я тренувався колись у Криму, потім переїхав у Донецьк. А зараз тренуюсь у Києві. Мій тренер Андрій Сініпупов. Я намагаюсь допомагати українцям. Ми провели турнір у Туреччині. Запрошували українських суддів, Українську федерацію боксу, аби вони розповідали про війну в Україні. Всі зібрані кошти ми надіслали на допомогу українцям. Я дуже люблю Україну і вірю, що ви повернете собі свої території. Ганебні спроби Міжнародного олімпійського комітету протягнути рішення про допуск до змагань представників Росії та Білорусі зазнають нищівної критики з усіх боків, але не припиняються. Наразі МОК заспокоює критиків, що умови допуску перебувають на етапі обговорення. У довгому листі до Національного олімпійського комітету України президент МОК Томас Бах зазначив, що ідея бойкоту ігор у Парижі політична, хибна, і це лише покарає спортсменів. Українські олімпійці вирішили поки що не обговорювати бойкот, якщо на Олімпіаді виступатимуть представники країн-агресорок. Щодо їхнього недопуску, НОК має план дій, а ми маємо коментар Георгія Зантарая, що є головою комісії атлетів. На сьогодні всі об'єднано працюють для того, щоб не допустити російських та білоруських спортсменів. Вся комісія атлетів та голова Національного олімпійського комітету звертаються до міжнародної спільноти щодо підтримки нашої країни. Ми не можемо під час війни стояти з російськими та білоруськими спортсменами. Щодо того, що бойкотування – це дуже важке питання, і ми розглядаємо сьогодні і працюємо над тим, щоб не допустити російських спортсменів і білоруських до змагань, і щоб наша країна достойно виступила на Олімпійських іграх. Ексклюзив кола спорту. Говоримо з очільником Федерації біатлону під час виступу українців на чемпіонаті світу. Дізнайтеся про головне за кілька хвилин. Український суперуспіх у суперфіналі етапу Кубка світу з фристайлу. Неймовірний за рівнем складності та якістю виконання виступ Дмитра Котовського. Наш молодий майстер лижної акробатики виконав потрійне сальто із 5 гвинтами. Так званий ураган, що раніше підкорився лише одному спортсмену. Бали, які отримав за цей стрибок Дмитро, стали новим національним рекордом. Тож маємо талановитого творця нашої спортивної історії. Людина нібито не літає, а крила має. У словах видатної української поетеси Ліни Костенко – натхнення вітчизняного фристайліста Дмитра Котовського. Але після відриву від трампліна він не лише злітає, а й виконує серію надскладних елементів. Дмитру 21 рік, і він уже зірка світових змагань. Гучно заявляє на них про себе та рідну Україну. На етапі Кубка світу у США Котовський здобув дебютну перемогу на такому рівні, а загалом – третю поспіль медаль у цьому сезоні. Ці емоції неможливо передати словами, це можна тільки відчути в такі моменти. І йшов я до цього
можна сказати, довго. Немало сезонів пройшли без подібних успішних виступів, але нарешті зміг в конкретний момент зібратися і показати те, для чого я тренувався. Цю історичну перемогу Котовський присвятив Україні та її народові, адже Дмитро відчуває підтримку українців на кожних змаганнях. Багато українців підтримують, так як нас підтримували в Канаді, приходили українці що на першому кубку, так і на другому, так і на цих змаганнях в Дюрвелі були присутні українці, які також стояли з нашими прапорами і вболівали за нас. У фристайлі взагалі та лижній акробатиці, зокрема, Котовський уже більш як 14 років. Усе розпочалось у Рівному, рідному місті Дмитра. В залі, в якому ми тренуємося в Рівному, тільки є брусья, кільця, акробатка і батут. Цього, на перший погляд, було достатньо, тільки через деякий час я і мої батьки дізналися, що цей спорт буде пов'язаний з лижами взагалі. Цю секцію знайшла моя мама, вона мене возила, дуже-дуже довго возила, поки я ще був малий. Забирала на тренування, завозила. Дякую їй за це. Дмитро вирізнявся з-поміж інших ровесників своїм характером і талантом. Тож головний тренер збірної України з лижної акробатики Енвер Аблаєв запросив його до національної команди. Зараз Котовський тренується пліч-опліч з досвідченими спортсменами, серед яких чемпіон і срібний медаліст Олімпійських ігор Олександр Абраменко. Він щиро радіє кожному успіху від Дмитра та вважає його гідним конкурентом. Він сильно вболівав, розказував, що дуже задоволений також нашими результатами. Це не може не радувати, тому що олімпійський чемпіон нас підтримує. У нас дуже хороші дружні стосунки. Більшу половину свого життя він присвятив спорту. Він дуже добре розбирається в деяких нюансах в нашому виді. І як дає, буває, і моральні настанови, так і якісь підсказки по стрибкам. Амбіції Дмитра не обмежуються однією перемогою. Він прагне виграти загальний залік Кубка світу та повторити досягнення Абраменка, здобувши олімпійське золото. Ще три сезони, в яких потрібно, яких будуть інші змагання, на яких потрібно показати результат. Але взагалі я вважаю, що їхати на Олімпійські ігри і з ціллю просто попасти в фінал – це не те, чого я хочу. Звісно, кожен спортсмен, який займається професійно будь-яким видом спорту і їдучи на Олімпійські ігри, бажає попасти на п'єдестал. Дмитро Котовський – сьогодення та майбутнє вітчизняного фристайлу. Він – той, хто пише нову історію українського спорту. Молодий майстер у польоті за мрією. Ексклюзив «Кола спорту» – завжди розмова про головне та важливе. Цього разу журналіст нашого кола Євген Щербаков спілкувався із президентом Федерації біатлону України Іваном Крульком. Один із найпопулярніших у нас зимових видів спорту має проблеми і перспективи. Про них сказано відверто, з розумінням та надією. Знаменита німецька біатлоністка Магдалена Нойнер у 25 років, коли вирішила завершити кар'єру, мала 12 світових титулів і 2 золота Олімпіади. Практично чверть століття на посаді президента федерації українським біатлоном так само успішно опікувався і Володимир Брензак. Час плине, тенденції змінюються, тому видатний функціонер дав дорогу наступному поколінню. Наприкінці 2022 року новим очільником громадського об'єднання став 41-річний Іван Крулько. Великий шанувальник біатлону одразу взявся до справи. Плани і цілі у нового президента завзяті. Які зміни вже відбулися у федерації після того, як ви очолили її, і як це допомагає національній команді? Моє завдання – це зберегти всі ті позитивні речі, які були, і додати щось нове. Ось це ключова задача моя як функціонера Федерації біатлону України. Але є новинки, які ми впроваджуємо в життя. Це і питання по тому, щоб через відповідні благодійні фонди відновлювати інфраструктуру біатлону. Це і відновлення того, що було колись, преміювання спортсменів за добрі результати і за те, що вони очки приносять в Кубок націй і в Кубок націй IBU. Ми це все оцінюємо і
за підсумками сезону будемо преміювати наших спортсменів. Зараз у збірні, можна сказати, триває зміна покоління, особливо жіночій збірній команді. Наскільки це важкий етап перебудови команди? Я до цього ставлюся абсолютно спокійно, оскільки розумію, що ми мусимо пройти цей етап. Але мене більше турбує тут, а що в нас з резервом? Так от, коли наших тренерів болить голова, а кого поставити на етапи, з точки зору того, щоб заповнити квоту, то це є проблема. Я би хотів, щоб у наших тренерів боліла голова, кого вибрати, оскільки має бути плеяда спортсменів, які можуть кожна з кожною конкурувати. Як повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на розвиток дитячо-юнацьких спортивних шкіл біатлонних саме? Давайте подивимося на ті області, які є прикордонними, але які з точки зору розвитку біатлону були завжди в топі в Україні. Чернігівська область, розбомблена тренувальна база повністю, і вона є непридатною для використання якраз російською агресією. Сумська область, яка постійно перебуває як прикордоння під обстрілами і зараз. Харківська область, ми самі розуміємо, величезна частина була довгий час окупованою. Це прямо впливає на розвиток біатлону. Як можна проводити тренувальний процес, якщо кожної хвилини ти можеш очікувати ракетну атаку з прикордоння, від цього, від країни-терориста? Ви вже затронули тему Чернігова та тренувальну базу, яка постраждала. Який стан справ зараз з нею? І чи буде таке відновлення її, особливо враховуючи момент, що збираються кошти? Це була одна з моїх ініціатив, коли я приходив на посаду президента Федерації біатлону. І ми створили благодійний фонд відновлення інфраструктури біатлону. Безумовно, що це є не ті кошти, за які можна відновити базу, але кожна копійка, яка витрачена українськими вболівальниками на цей благодійний фонд, вона буде публічно оголошена, її витрати. І вона буде потрачена якраз в першу чергу на відновлення Чернігівської бази. Попередній проект, до речі, вже готовий. Стосовно того, як би ця могла база виглядати, я вам скажу, що якщо ми її відновимо, то це буде одна з кращих в Європі тренувальних баз, і в тому числі місць для проведення змагань. Головне бажання Івана Крулька на даний момент. У мене ще є величезна ціль, щоб український біатлон став масовим видом спорту в Україні, де будуть займатися не сотні спортсменів, а будуть займатися сотні тисяч. І, до речі, біатлон є прикладним видом спорту. Єдиним серед всіх інших, які в собі поєднують стрільбу і які в собі поєднують фізичну підготовку. Українська держава планує прийняти закон про легалізацію зброї і про дозвіл на її зберігання. Якщо так, то культура поводження зброєю має формуватися з дитинства. Бути в фізичній формі добрій, ми це маємо робити з дитинства. І вміти стріляти для того, щоб захищати себе, свою родину і свою країну. І от якраз біатлон може бути в нагоді. Тому ми розробляємо спеціальну програму. Це моя мрія, щоб військово-патріотичне виховання через біатлон було впроваджено в Україні. Найперші ракетки України, незважаючи на теперішні рейтинги професійних організацій. Зірки тенісу Еліна Світоліна і Сергій Стаховський демонструють найвищий рівень особистості у підтримці рідної країни, її боротьби, її долі та життя. Еліна – переможниця багатьох найпрестижніших турнірів. Олімпійська призерка, амбасадорка платформи «Юнайтед-24» завітала до України вперше після народження донечки. І разом із Сергієм, який після закінчення кар'єри перебуває у лавах захисників нашої держави, виступили організаторами низки подій, збираючи кошти на допомогу Збройним силам та громадянам, що потребують особливої уваги. Українським дітям. Майстер-клас від гравців, що є гордістю нашого спорту і країни, це прекрасні моменти спілкування, уваги і радості. Це зустріч, що дарує найкращі емоції та спогади усім. На цей важкий час, думаю, що це дуже потрібно зараз нашим
діточкам. Я була в Ірпіні, Бучі 2 дні тому. Це була для мене дуже важка поїздка. Я не можу уявити, як люди пережили це. І я беру під патронаж один будинок в Ірпіні, який будуть відбудовувати разом з United24. Ми обговорювали з паном президентом, як будемо відбудовувати Україну. Я буду повертатися в тур у квітні. Це моя задача, яку буду пробувати брати на себе. Подивимось, як у якому стані я буду фізично, ментально, але квітень стоїть у моєму плані виступити на турнірі. Європейська футбольна весна, як вже добре відомо, завжди починається раніше календарною, тож хто бажає зануритися у весну у лютому, може це зробити вже за кілька днів. У цієї пори року кілька ознак, пов'язаних з гордим словом «ліга» у назвах. Там і чемпіони, і Європа, та багато її конфедерацій. Українцям є справа до усіх, бо такі ми з вами люди. 16 клубів та 3 українські гравці у боротьбі за трофей. Футбольна Європа на старті плей-офф Ліги Чемпіонів. Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін, який нині є основним у воротах Галактикос після травми Тібо Куртуа. Разом з партнерами по команді виступатиме проти завжди складного суперника – англійського Ліверпуля. А ось нападника збірної України Романа Єрмчука турнірна доля звела з його екс-клубом саме із португальською Бенфікою. Битиметься за чвертьфінал бельгійський Брюгге. А найдорожчий футболіст українським паспортом Михайло Мудрик після переходу з донецького Шахтаря до лондонського Челсі має можливість продовжити боротьбу у Лізі Чемпіонів, адже потрапив до заявки англійського клубу. Міг бути серед найкращих і, власне, донецький Шахтар. Але за підсумками групового етапу Ліги Чемпіонів посів 3-е місце і боротиметься тепер у 2-му за рангом континентальному клубному змаганні Лізі Європи. Жеребкування звело донеччан з французьким Реном до першої гри, з яким тренерський штаб та гравці підходять повністю сконцентрованими. Зараз будемо готуватися тільки до матчу з Реном і всі теорії будемо присвячувати саме цьому матчу, цим 2 матчам, і усі думки тільки про Рен. Трансфери Мудрика в Челсі та Кривцова, який відправився підкорювати американську лігу у клубі Девіда Бекхема «Інтер Майамі», потягнули за собою покупки нових гравців. До Шахтаря повернувся захисник Ярослав Ракицький, а також донеччани придбали венесуельського нападника Кевіна Келсі та грузинського захисника Георгія Гочолеїшвілі. На цих гравців та футболістів, які провели першу частину сезону, і буде розраховувати головний тренер Ігор Йовічевич. Активним на трансферному ринку був ще один представник України у Єврокубках – «Дніпро-1». Прізвища поки що не зіркові, але перспектива кожного гравця може стати в нагоді для дніпрян у Лізі конференцій. Противостояти доведеться клубу АЕК з Ларнаки, якому «Дніпро-1» вже програвав цього сезону. Утім, висновки зроблені, і гравці розуміють, на що робити акцент, особливо в захисті, та знають, чого очікувати від суперників. Напевно, контратак, які вони добре вибігають, добре покривають зони. Тому ми вже налаштовуємося на це і знаємо їхні якості, як проти неї грати. Вже інший Дніпро, вже буде зовсім інша гра, та ми настраємося на зовсім інший результат. Звичайно, на цій стадії такого турніру не може бути слабких команд, так ми настраємося на дуже чудову та гарну команду. Землетрус, що потужно вдарив по Туреччині 6 лютого та призвів до численних жертв серед населення країни, на щастя, оминув тренувальні табори Шахтаря і Дніпра-1. Гравці та офіційні особи розділяють біль та смуток турецького народу, дякуючи за гостинність попри великі проблеми, підтримку у важкі воєнні часи і можливість готуватися до дуже відповідальних ігор. Вже незабаром європейський футбол за участі українців знову народжуватиме нові великі ігри. Цікаві інтриги та яскраві сенсації. Вони на такому рівні просто обов'язкові. До будь-яких досягнень та видатних результатів ми ставимось із великою повагою. Звісно, наші атлети на першому плані, але грандіозні рекорди усіх часів десь поруч.
Форвард Лос-Анджелес Лейкерс Леброн Джеймс офіційно оформив свій статус легенди Національної баскетбольної асоціації усіх часів. Тепер він найрезультативніший гравець в історії. Король Джеймс перевершив інших баскетбольних монархів, тож хай живе король! Наступний тиждень теж здатен на звитяги, але нехай головними будуть саме українські перемоги. Успіхів всім нам і до зустрічі!